Досвідом порушення прав та спроби перешкоджання професійній діяльності протягом 2018-2020 років, а також реакції правоохоронних органів на це і стан розслідувань, ділилися закарпатські журналісти на брифінгу в Ужгородському прес-клубі. Загалом по Україні у 2020 році було зафіксовано 229 випадків різних перешкоджання журналістській діяльності, тобто це починаючи там від недопуску на сесії і закінчуючи реально відвертим фізичним перешкодженням, як побиття. На Закарпатті у 2020 році ми зафіксували 5 випадків перешкоджання журналістській діяльності. Чи у 2020 році було загалом 9 кримінальних проваджень, порушених за статтею 171 перешкоджання журналістській діяльності, з яких було 5 закрито, тобто це випадки, де було почато розслідування і слідчі не встановили, що там був факт злочину. Решта справ стосовно порушення прав закарпатських представників ЗМІ ще розслідуються. Журналісти кажуть, найбільш типові випадки – відмови у наданні публічної інформації, погрози, допуск до засідань органів самоврядування різного рівня. Найгучніший і свіжий з яких – коли не пустили неакредитованих журналістів на першу сесію новообраної обласної ради. Перше, я десь стикнувся в своїй діяльності з такими неприємними моментами саме тоді, коли під час громадських слухань у селі Липча, це вже зараз Хуська територіальна громада, як ми зараз називаємо молодики спортивної статури, які там присутні, які не були мешканцями, наскільки мені відомо, цієї територіальної громади, порушували громадський порядок під час громадських слухань цих же і заважали знімати, тобто мені погрожували там, що розбити телефон, на який я знімав ці події, знімав їхню присутність, по суті. А моєму колезі мало не вибили камеру. Із перешкоджаннями в журналістській діяльності через ненадання інформації я стикаюся, в принципі, з 2018 року. Мої кейси напрацьовані, вони стосуються Виноградівської міської ради. Комунальне підприємство Виноградівської міської ради, яке реалізовує проекти за грантові кошти. Ми виявили, що 1,5 мільйона гривень на цих двох проектах, тут йдеться про два проекти, вони є сумнівними у використанні тих послуг, які за них купили. А от реакцію правоохоронців на порушення прав і перешкоджання діяльності журналісти оцінили неналежною. Жодної реакції після цієї заяви це ще в 2017 році не відбулося. Тобто, наскільки я добре пам'ятаю, по цьому я навіть жодних показів слідчому не давав, жодних викликів до мене не було. Тобто, справа зупинилася буквально на моїй заяві про правопорушення. Одна з проблем правоохоронці якби не дуже звертають уваги на такі справи, тобто відкладають їх якийсь певний довгий ящик. Донести до правоохоронних органів наше бажання співпраці, тому що тільки разом ми зможемо напрацьовувати оці прецеденти, які дозволять нам отримувати публічну інформацію, що важливо в частині використання публічних фінансів і, наприклад, от комунального майна. Те, що від нас по якимось причинам чиновники намагаються сховати. Тому ми б хотіли від правоохоронців більшого порозуміння саме до специфіки нашої роботи. Мета заходу – привернути увагу громадськості і правоохоронних органів до проблеми, аби досягти адекватної реакції та синергії, а не протиріч. Присутні на брифінгу представники правоохоронних органів Закарпаття почули журналістів. Для прокуратури дуже важлива співпраця із журналістами, тому що журналісти, як ми бачимо, дуже часто одні з перших викривають якісь злочини, оборудки, корупційні схеми, таке інше. І саме, як правильно сказав Ярослав, ця синергія, вона допомагає нам разом вийти на певний результат, який є позитивним, і розкрити ті чи інші кримінальні правопорушення. На мою думку, більш ефективним буде ваше звернення, навіть в електронному варіанті, до нас чи до органів поліції. Є такі-то факти, вони викладені в матеріалі, будь ласка, відреагуйте. В свою чергу, ми як прес-секретарі в журналістській діяльності, ми десь допоможемо. Ми завжди готові до співпраці, ми адекватно сприймаємо критику, ми намагаємося взяти з неї тільки корисне, тобто для того, щоб покращити нашу співпрацю, щоб наша робота по захисту прав журналістів була ефективніша. Ми все завжди беремо до уваги, ми намагаємося вдосконалюватися в цьому напрямку, тобто, до прикладу, нещодавно в Головному управлінні Національної поліції було створено відділ, який буде займатися саме захистом прав та інтересів, зокрема, і журналістів. Тобто ми робимо кроки назустріч для того,
щоб наша робота була ефективнішою і для того, щоб ефективно і об'єктивно могли працювати журналісти. Журналісти та правоохоронці сподіваються, що законопроєкт щодо посилення покарання за перешкоджання професійній діяльності, ухвалений Верховною Радою України, у другому читанні покращить ситуацію. Сподіваємося, що посилення санкцій, тобто відповідальності за злочини, вчинені щодо журналістів, це буде мати таку позитивну динаміку, тобто, можливо, десь в якомусь випадку буде стримувати тих осіб, які, до прикладу, мають на меті вчинити якесь правопорушення, тобто буде мати такий стримуючий профілактичний ефект. Ну і, звичайно, я думаю, що коли правопорушник понесе більшу, набагато більшу відносно з попередньою відповідальність, то це вже попередить, можливо, якісь його наступні протиправні дії. Так, проєкт закону вносить відповідні зміни до Кримінального кодексу. Зокрема, посилює захист журналістів, їх близьких родичів та членів їх сімей від застосування погроз фізичного чи психологічного впливу, насильства, вилучення зібраних матеріалів чи технічних засобів, відмова у доступі до інформації, заборона висвітлення окремих тем, показу окремих осіб, критики суб'єкта владних повноважень, а так само будь-яке інше умисне перешкоджання професійній діяльності. Є загальна відповідальність, спеціальна загальна відповідальність – це від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів штрафу, а також обмеження волі від 6 місяців до 3 років. Що це зроблено спеціальним суб'єктом влади? Це може бути будь-який посадовець, чи керівник якогось підрозділу, чи відповідно органів місцевої влади і самоврядування, чи адміністрації. В такому випадку від 2 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів штраф, а також від 3 до 6 років позбавлення волі. Для порівняння, досі розмір штрафів був від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів. А за ті самі дії відносно журналіста, вчинені службовою особою з використанням свого службового становища або за попередньою змовою групою осіб, раніше штрафували у межах 200 до 500 мінімумів. Вплив у будь-якій формі на журналіста, аби перешкодити йому виконувати професійні обов'язки або переслідування журналіста через законну діяльність, карається штрафом від 17 тисяч до 34 тисяч гривень або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 4 років.